Дачі українських можновладців заселяють звичайні смертні. Ті, що у Конча Заспі та Пуща Водиці. Про це звітують самі чиновники. Якщо до 1 квітня для того, щоб проживати в будиночку, умовно, в Конча Заспі, треба було платити в місяць 1083 гривні. Журналістська цікавість наштовхує нас на думку, хто з чиновників залишив свої помешкання. Надсилаємо запит до Державного управління справами і за тиждень отримуємо відповідь. Згідно з документом, в елітній Конча Заспі свої помешкання звільнили заступник голови Верховного суду Анатолій Ярема, екс-депутат Верховної Ради Юрій Кармазін та колишній генпрокурор Потебенько Михайло та ще з десяток інших чиновників. Журналісти 17 каналу спробували орендувати державну дачу. У Конча Заспі, як завжди, тихо і спокійно. Щоб домовитись з керівництвом держдач, спочатку доводиться поспілкуватися з охоронцем. Незабаром він повернеться і дасть нам потрібні контакти тих, хто займається орендою державних дач. Телефонуємо за номером, який дав охоронець у Конча Заспі. Здравствуйте. Здравствуйте. А мне вот дали ваш номер, сказали, что можно к вам обратиться по поводу того, чтобы арендовать дом. Это не ко мне, это к Игорю Анатольевичу. Не проблема, телефонуем и ему. Игорь Анатольевич? Да. А мне дали ваш номер, сказали, что можно обратиться по поводу аренды дома. Очень правильно дали. Постных таковых у нас на сегодня уже не осталось, есть номера в пансионатах. Номера. А дома уже нету, все сняли? Нет, да, уже сняли. Наш другий пункт призначення – Пуща Водиця. Щоправда, тут знайти адміністрацію виявляється непросто. Дякуємо. Нас прислали слуга. Хотіли дізнатися з приводу оренди дачі. Чували сюди. Можливо, це не сюди. А коли? Слідуючий поворот. На призбі нас зустрічає черговий охоронець. Пояснюємо, чому ми тут, і він темним коридором проводить нас у приймальню. Директор на місці. Добрий день. А які є приміщення, щоб подивитися? Значить, ви хочете будинок або в пансіонаті, там, дві, три кімнати, скільки, як вам? Ні, будинок. Значить, дивіться. Значить, тут будемо рахувати в середньому будинок до 120. Ціна квадратного метра у нас по-новому зараз 1279 квадратного метра. От я вас на ваших очах рахую. 120 метрів множимо 2270 і ділимо на 12 місяців. І получаємо 12700 це в місяць. За 120 квадратів на місяць. Зараз, в принципі, в мене порожніх на свій час немає. Багато розкаже, але, на жаль, нічого не покаже. Того, хто за це відповідає, немає на місці. Безумовно, ноу-хау від Дусі з орендою державних дач є вигідною пропозицією і для платоспроможних громадян, і для самої держави. Але наш експеримент показав, те, що обіцяють на словах, і те, що є у житті, не зовсім одне й те саме. І навряд чи будинки привілейованих осіб заселяють прості українці.